Настю, привіт тобі ще раз. Привіт ще раз. Як бачите, ми знаходимося на вертолітному майданчику в Межигір'ї. Колись це був вертолітний майданчик Віктора Януковича. І от бачите, ось ця КПП, там така, нас вже вигнали з цієї території. Нам вдалося так проникнути, тут насправді працює міліція, але можна побачити знак батальйону «Січ», батальйон МВС, особливо призначений «Січ», тут їхня база, червоно-чорний прапорець, і ось, ну, теж такі, бачите, червоно-чорний прапор, і там за заїздом, ось там далі, оця от якби ангар, там і жили бійці, як сказав нам командир батальйону «Січ» Олександр Писаренко, близько 100 бійців поміщаються там, але сьогодні ми нікого, і міліція так само приїхала, службова перевірка приїхала сюди на місце, не знайшла. Тобто є кілька охоронців з батальйону, хлопці, десь близько 5 людей, і є сам командир батальйону «Січ» Олександр Писаренко. З ним нам вдалося, власне, коротко поспілкуватися. Він підтвердив, що підозрюваний є, якого назвав Арсен Аваков. Чути мене, так? Так, звичайно. Тільки, будь ласка, не ходи, стій на місці, Настю. Представником батальйону «Січ», він дійсно зараз у відпустці, сказав нам Олександр Писаренко. Стою. Сказав нам командир батальйону Олександр Писаренко про те, що дійсно підозрюваний, якого назвав Арсен Аваков, є представником батальйону «Січ», зараз він є у відпустці. Також сказав нам Олександр Писаренко, що зброю, звичайно, вони не дозволяють вивозити, і ніхто ніколи не вивозив з Курахова, з іншої бази, яка знаходиться в Донецькій області, там дислокується, власне, батальйон. І кажу, що бійці ми тут не побачили, окрім 5, які займаються новоохороною зараз цього ангару, але ми побачили, ну, нам не дозволяли дуже знімати, я б сказала так, але ми побачили під ковдрами на одному з ліжок близько 5 гранат, заховані так під ковдрою, так невміло, недбало заховані, це є на наших кадрах, думаю, ви побачите. Тобто, хоча сам Писаренко сказав, що тут ніякої зброї немає, і працівники міліції, які приїхали з комісією, також сказали, що завтра буде брифінг київського главку, тобто київського головного управління МВС, саме до цього київського управління належить батальйон спеціально призначення «Січ», що завтра все пояснять і розкажуть тут. Ну і, власне, що ми ще побачили, це БТР батальйону «Січ», так вони підтвердили, що вони всі міліцейські підрозділи, що всі вони отримують зарплату в МВС, що всі вони є зареєстровані в міліції, тобто так вони пройшли добровольцями. Підозрюваний також є добровольцем, він пройшов в липні 2014-го, був в кількох боях, в батальйон проявляв себе дуже добре в боях і взагалі на бойових позиціях, як сказав командир батальйону. От, і чому, і звідки в нього взялася граната, командир каже, що не знає, але я кажу, що ми побачили, що насправді є тут зброя, звідки вона взялася, нам ніхто поки що не пояснив, ну і взагалі це насправді секрет, ми якось так попали сюди, можна сказати, майже випадково, міліція сама здивалася, що ми зробимо. Ну і тут приїхав вже патруль міліцейський, який їздить по території, оглядає і забезпечує порядок. Десь приблизно 10 бійців, тобто в повному мундируванні міліції приїхали сюди. Це наразі все, і вже коментар командира, веземо вам на базу, скоро буде в ефірі. Настя, скажи, будь ласка, чи є підтвердження про те, що підозрюваний пан Гуменюк писав рапорт на звільнення. Де юре, він нині член батальйону «Січ»? Про те, що писав рапорт, командир про нами нічого не знає. Тобто він був у відпустці, як підтвердив командир, але те, що він писав рапорт на звільнення, цього командир не підтвердив, він про це не знає. Тобто він, ну, якщо за словами командира, є діючим представником міліції, спеціального підрозділу міліції батальйону «Січ». І так само, що дуже важливо, командир батальйону сказав, що він не є представником партії «Свобода», і сам командир не є представником партії «Свобода», і більшість членів батальйону «Січ» не є представниками партії «Свобода». Я зрозуміла. Дякую тобі, Настя. Чекаємо від тебе коментар, який ти записала і вже везеш нам на студію.